На костюмах, кроватках, а ще з оригінальними зачісками. Це збірна Італії. Футболісти і тренери зібрались на останнє колективне фото перед Євро. Серед інших найбільше вирізняється Маріо Балотеллі. Таким ірокезом тут ніхто не може похизуватись. Опісля футболісти сфотографувалися у звичному одязі й футбольній формі. Саме у таких кольорах ми побачимо з квадру Адзуру в Україні та Польщі.